ceva de sigilitate în ții presconferenții. И хотели так и сказать, что эта пресс-конференция приурочена до 25-й річниці фестивалю «Поклонські зустрічі». Перший фестиваль відбувся 25 років тому якраз на Подільській ярмарку. В цьому році трошки в зв'язку з подіями в Україні було відсунуто дані заходи. І тому в цьому році ми будемо проводити даний фестиваль трошечки скромніше і так, щоб це було гідно. В Чернівцях буде відбуватися заключний етап фестивалю, тому що розпочався в червні в Польщі, в двох містах, і тепер заключний етап ювілейного фестивалю буде відбуватися в Чернівцях. Ну і основною ціллю є показати буковинську культуру, яка зберіглася в різних народах, відповідно, і щоб кожен зміг подивитися на багатство цієї культури і надалі, щоб було життя, як сусід на сусіда, щоб дивилися з приязню. Даний фестиваль відбувається вже протягом 25 років, і маємо надію, що і надалі ми зайдемо глибоко в історію з цим фестивалем. Основним є показати так само, що є буковинська культура, як вона сприймається різними народами, які представляються на даному фестивалі. От, і щоб було гарне співжиття даного народу. Що саме основне, що фестиваль це відрізняється від багатьох різних фестивалів, які відбуваються у світі. І саме основне, що поки люди будуть мати бажання приймати участь в цьому фестивалі, стільки він буде існувати.